наш урок «Листок» залетів ось такий осінній листок з кленового деревця і приніс на собі музику осені. Подумайте, а в яких явищах природи можна почути музику осені? У краплинках осіннього дощу. У шарудінні осінніх листочків. А ще музику осені можна почути в пісні, яку я для вас виконаю. Пісню уважно послухайте, згадайте і подумайте, які типи музики у ній поєднуються. Два типи музики – пісня і танець-вальс. Тож, запрошую вас заспівати цю пісню разом зі мною, а на вступ і програші у пісні погойдатися в ритмі вальсу. Можна з осінніми листочками в руках.